Ми би хотіли упорядкувати цей простір, бо окрім того, що він потрібен для молоді чи старших людей, які займаються в просвіті чи в молодіжному центрі, також він є зараз таким занедбаним. Святослава Брандюк показує місце, де громадська організація «Молодіжний центр» планує реалізувати проект «Вуличний простір» для громадських активностей. Замість старих ящиків із квітами тут мають намір облаштувати зону відпочинку, як для дорослих, так і для дітей. Тут, де ми стоїмо, фактично є в погану погоду калюжа, яку треба обходити з різних сторін, і це в центрі міста, воно перешкоджає пішоходам. Дуже часто тут проїжджають машини або стають машини, які заважають і пішоходам, і водночас велосипедистам, які отут на самій велостоянці залишають велосипеди. Щоб облаштувати вуличний простір, організація подавала проект на громадський бюджет, проте його відхилили. У проєкті від громадської ініціативи «Урбанте» детально зображено, як має виглядати майбутня зона. Ми, коли розписували проект, ми його розписали максимально, що може бути і відпочинкова зона, де і старші люди, і молоді можуть проводити час відпочиваючи. Це може бути і невелика зона для дітей, бо багато людей приходить у просвіту і молодіжний центр з дітьми, і коли вони очікують, їм якраз би було зручно на вулиці, а не тільки в приміщенні сидіти, очікувати іншої події чи іншого заходу. Нещодавно зареєстрували петицію, аби проект «Вуличний простір» для громадських активностей розглянули на засіданні виконавчого комітету. До кінця збору голосів лишилося усього кілька днів. Потрібно лише кілька голосів, аби отримати зелене світло на втілення ідеї.